Сергій Гідзула рекламує продукцію підприємства більше 10 років. Каже, проблема з дозвільною документацією на розміщення рекламних носіїв почалися рік тому. 3 з 6 його бігбордів міська рада намірилась демонтувати, оскільки така реклама, на думку посадовців, не прикрашає центр. Бізнесмен запевняє, посадовці департаменту архітектури і містобудування усно пообіцяли надати натомість локації за межами середмістя Хмельницького. Але, каже Сергій Гідзула, далі слів чиновники не пішли. Олександр Чернєвич при особистій розмові казав, що він надасть це місце згідно цього договору. Але коли ти виходиш з кабінету і пишеш листа, щоб надати це місце, починається в листах приходить тільки одне, що у вас є там 2 неділі і ви маєте демонтувати ваш бігборд. І все. Один з 3 бігбордів розміщувався поблизу корпусу міського перинатального центру. Він, на думку чиновників міськради, морально застарів, розповідають представники Тритону. Тому у лютому реклама носій демонтували комунальники. Відтоді доля цієї конструкції підприємцям невідома. Коли ми під'їхали на місце, він вже був зрізаний, лежав в машині якого міського комунального транспорту, якого саме ми не знаємо. Звичайно, ми визвали поліцію про те, щоб сказати, що наша власність, яка є демонтована. Поліція, звичайно, тут не побачив правопорушень, у нас є їхнє рішення про те, що це є постанова міської ради. Поспілкуватися з керівником департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександром Чорнієвичем, окрім як телефоном, нам не вдалося. Посадовець пояснив, щоб дізнатися про місце знаходження демонтованого бігборду, потрібно звертатися із запитом. За словами чиновника, для отримання дозволу на нове місце для конструкції також необхідна заява розповсюджувача. Були діючі договори, то ми їм казали, звертайтеся, вони не зверталися, ми їх повідомили про демонтацію. Все. Решту бігбордів Тритону біля ЦУМу та підземного переходу, за словами пана Чорнієвича, знімуть найближчим часом. Загалом для розвантаження середмістя від великих рекламних конструкцій у Хмельницькому планують демонтувати 20 бігбордів розміром 3 на 6 метрів. Представники ж Тритону повідомили, свої суперечки з департаментом відстоюватимуть у Хмельницькому окружному адміністративному суді. Світлана Русіна, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.